Будинок на Польському узвозі 9, де місяць тому стався обвал, визнали аварійним більш ніж на 70%. Про це розповів директор департаменту міського господарства після висновків експертизи. Деяким мешканцям квартири, які постраждали, надали тимчасове житло, інші перебувають у родичів. Ми ведемо діалоги з можливими та потенціальними застройщиками, які на цьому місці можуть побудувати новий будинок і забезпечити ті сім'ї, які на даний момент відселені, жильом. Нагадаємо, 7 травня на Польському узвозі 9 обвалилась частина житлового будинку. Були зруйновані 7 квартир на першому і другому поверхах у правому крилі. У результаті інциденту ніхто не постраждав. Тоді рятувальники евакуювали 21 мешканця будинку.